9 квітня у міському палаці культури відбувається кастинг серед учасників фестивалю творчої молоді «Чернігів The Best». Раніше всі бажаючі мали можливість подати свої заявки. Наразі їх 209. Члени журі – це професійні викладачі вокалу, хореографи, представники ЗМІ – оцінюють номери з самого ранку і до пізнього вечора. Адже до півфіналу, який відбудеться 13 травня, має пройти 60 учасників. Про свої результати конкурсанти дізнаються трошки пізніше. В середу, четвер, чекайте, будь ласка, на телефонний дзвіночок усі ті, хто пройде до півфіналу. Якщо вам не зателефонували, на жаль, цей конкурс у вас закінчився на етапі кастингу. З 9 години до обіду судді переглянули чимало не тільки цікавих, але й дивних номерів, які їх дещо ошелешили. Що тільки не несуть люди на сцену, окрім того, що співають, танцюють, грають, показують акробатику, є і читачі віршів, і трагедії, і монологи, і навіть дівчина демонструвала швидкісний рахунок, тобто вона дуже швидко вирішувала, отака маленька дівчина швидко вирішувала приклади з арифметики. І це тільки початок. В холі та за кулісами збирається все більше людей, які готуються до виходу. Та поки одні збираються із силами та вгамовують хвилювання, інші виступають. Ансамбль скрипалів «Пролісок» намагався показати клас, та наскільки це у них вийшло, поки залишається питанням. Але керівник гуртка задоволена і собою, і своїми учнями. Все було добре і дуже емоційно. Моя оцінка – 12 балів. Велика кількість циркових номерів змушує дуже прискіпливо переглядати виступаючих, аби дійсно обрати кращих. Діти старалися, але помилки були, хоча і незначні. Одна тільки. Коли я хотіла робити обрив, я перевернулася. Завжди є якісь недоробки, бо ніхто ніколи не може виступити просто ідеально. Танцювальні колективи, переважно молодша категорія, викладалась на 100%. Дорослі також не пасли задніх. Одним із яскравих номерів, який запам'ятався – світлодіодне шоу. То, что планировали, мы все сделали. У нас много жанров в шоу-студии, поэтому с остальными жанрами будем показывать на дальнейших этапах. Да, мы сейчас со светодиодом, а дальше уже будет. В зависимости от площадки, от места и технических возможностей. Да, технических возможностей. Та це буде в тому випадку, якщо колектив набере достатньо схвальних відгуків. Адже конкуренція цього року велика, призовий фонд – 10 тисяч гривень. Але учасники переконують, що гроші – не головне. Ми за просто участие, популяризация, как бы искусство, проявление себя. Да, нам приз вообще не имеет значения. Вокалістів уважно слухала, аби об'єктивно прийняти рішення викладач естрадно-джазового вокалу Ольга Ситун. Ми розуміємо, що учасники хвилюються і дуже довгий день, тому, не дивлячись, може, на якісь такі легкі помилки, в першу чергу треба дивитися, наскільки дитина артистична, музична, емоційна. Те, що тебе зупинили члени журі, це тебе не образило? Ні, не образило, тому що я вже співала дуетом, також дівчинкою, і вони також зупиняли, і я бачу, інших зупиняються, значить це нормально. Хто прийшов до півфіналу, стане відомо вже зовсім скоро. Варто трошки почекати.